Андрій Лозовий вже якраз. Доброго вечора, Андрію, анонсували вас. Загальне враження, але дуже коротко. Вітання з чим? З початком політичного сезону, старту? Ні, вітання як знак поваги, як замість «добрий вечір». Насправді, був красивий виступ. Я думаю, що мені важко запідозрити там в лояльності до президента. Було дуже багато правильних речей. Але президент запізнився. Ми ці речі мали почути. У мене таке враження, що він взяв тези з виступу Ляшка 7 вересня 2014 року. Я думаю, що все йде до того, що президент і цей виступ підтверджує, те, про що писало багато ваших колег, президент муситиме визнати хибний шлях Мінських угод. А можливо, все йде до того, що радикальна фракція повернеться до коаліції, раз так все сходиться? Не можна лягти, як можна лягти в труну, де покійник уже наполовину розложиться? Перше, немає коаліції, покажіть підписи депутатів, покажіть склад. Немає ж коаліції по факту. Відповімо, скільки нас згадали. Навпаки, критикуємо за те, що не згадує економіку. По-перше, це дуже наївна людина може говорити про те, що президент не втручається в роботу парламенту і не виходить за межі своєї компетенції. Президент не парламент, а уряд. Він має наполовину ручний уряд, якщо не на дві третини, це знають всі. Має свого прем'єра і свою більшість в уряді, і свою більшість в парламенті. Я за інше. Якраз той в якому уряді? Що ви мали такі? В цьому уряді зараз інший уряд. В минулому уряді був один наш представник, який написав 1 вересня минулого року, більше ніж рік назад, коли радикальна партія вийшла з коаліції, заяву про відставку. Тема якраз про Валерія Вишинського. Я просто чую про те, що ми були в цьому уряді, ми не дали жодного голосу цей уряд, і нашого представника там не було. Ви були в уряді, був ваш представник, ви щойно сказали, ви були в коаліції. Ви сказали в вересні місяці, що ви вийшли із коаліції і не подавали заяви майже півроку. Ну, давайте вже не пересмикувати. Немає. Ми будемо далі юридично обговорювати тонкощі, де можна двояко оцінювати. Перше, ніяких півроку ніхто не сумнівався, що ми вийшли з коаліції. Коли захитали, що коаліції немає, почали розказувати, в тому числі чинні групи. Андрій, давайте, я принципово різко зміню вектор нашої розмови. Будемо слухати все ж таки предметно розбирати звернення президента. Це ж не Верховна Рада. Колега ж сказав про те, що ми, можливо, критикували президента, якби він говорив про економіку. Якраз сьогодні, коли в країні найвищий рівень безробіття за 25 років, коли катастрофічна економічна ситуація, коли краща молодь здебільшого уїжджає за кордон, тому що вивчити дитину в університеті Шевченка на контрактній формі на юридичному факультеті, наприклад, коштує цього року 47 тисяч гривень, що, до речі, підняли ціни через тарифи, вивчити дитину в Польщі, пан Борислав мені дасть збрехати, набагато дешевше зараз на юриста в нормальному вузі. Ми маємо знищення планомірне вітчизняної промисловості. Маємо жалюгідні зарплати і пенсії, які не індексуються згідно реального підвищення цін. Маємо тарифи, які для мільйонів українців захмарні. Маємо критично для економіки кількість людей, які вимушені просити в держави субсидії, що означає абсолютно нездорову економічну ситуацію. Андрій, я просила коротко про приводу, і, зокрема, я просто хочу нагадати, що ви секретар парламентського комітету з питань правової політики і правосуддя. А в цьому контексті у зверненні президента так само було, я маю на увазі, судовій реформі приділено увагу. Мало того, я нагадаю, що президент України сказав, що незабаром він внесе до парламенту і сподівається на його підтримки законопроекти щодо Вищої ради правосуддя, так як у нас замінить Вищу раду юстиції, і, зокрема, щодо Конституційного суду. Отут, які ви бачите перспективи, знаємо, що судова реформа у нас реально почне діяти, набуде чинності з 1 жовтня. Дивіться, я після голосування парламенту за так звану судову реформу написав заяву про складання повноважень секретаря профільного комітету з питань правової політики і правосуддя, який, на жаль, Рада ще не проголосувала. І, на жаль, тому що те, що у нас прийнято називати судовою реформою, там є речі позитивні, про які, до речі, сьогодні говорив голова Верховного суду пан Ярослав Романюк, про те, що, наприклад, ситуації, яка виникла сьогодні з суддею Чаусом, я, попри те, що написав заяву на важливі засідання комітету, хожу, сьогодні о 9-й Руслан Князевич нас зібрав, і ми одноголосно проголосували підтримати подання спеціалізованої антикорупційної прокуратури на арешт судді Чауса. Що таке, що за тварина, вибачте, суддя Чаус, я бачив особисто на судах Геннадія Кормана, коли і сьогодні задав, до речі, адвокату Чауса питання, то Чаус, ясно, сидить чи то в Криму, чи то в Росії, право адвоката, чи не соромно йому перед своїми колегами-адвокатами, Оксаною Тамчук, Олексієм Шевчуком, який
До речі, часто як експерт в програмах каналу News One виступає Андрієм Богданом, іншими, яким суддя Чаус не давав можливості виконувати безпосередньо свої обов'язки. І там це чи не єдиний позитив, не як коли 16 серпня зловили Чауса, цей весь сумний анекдот з банками з грошима 150 тисячами доларів. Радикальна партія закликала. Вся фракція підписала звернення до голови Верховної Ради з вимогою провести позачергову сесію парламенту, розглянути одне єдине хоча б це питання, щоб суддя Чаус нікуди не втік, як тікають зазвичай одіозні судді. На жаль, керівництво парламенту нас не почуло. Сьогодні парламент здійснив акт справедливості, але Чаус сьогодні ховається на території держави-агресора, де йому зелена дорога, тому що Чаус обслуговував і московські інтереси в цій країні, і знімав арешти з рахунки Юрія Іванюшенка, Юрі Янаківського, який так само прив'язаний дуже сильно на Москві. Але я про інше. Я все-таки хотів відповісти, я уважно слухав пана Борислава. Є речі, з якими я згоден, по тому Житомирському бронетанковому заводу, і неможливо не погодитись про певну синергійність економіки, коли проблему робочих місць, ситуація, яка виникла в країні, дуже якраз логічно вирішувати за рахунок збільшення кількості робочих місць на оборонних підприємствах. Менше з тим, все-таки я не думаю, що є потреба для мене, як для представника партії, де понад 1000 партійців брали участь в бойових діях, де двоє народних депутатів, безпосередньо Ігор Мосійчук, як на той час заступник командира батальйону «Азов», брав участь в визволенні Маріуполя, Дмитро Лінько був ротним командиром «Азова», потім «Шахтарська», потім першим командиром «Святої Марії», брав участь в боях під Мар'їнкою, той же Маріуполь, пережив Іловайський котел, дуже багато партійців в наших місцевих радах депутатів, це люди, які пережили фронт, так само багато волонтерів. Треба, я думаю, що у нас немає потреби пояснювати, наскільки нашій команді болить те, що тема обороноздатності армії, тема легалізації тих добровольців, які пішли на фронт, тема взагалі національної безпеки, особливо в такий буремний час, як ми живемо сьогодні. Але мені видається, шановні колеги, це все-таки цинічно списувати на війну з Росією і на зовнішнього агресора всі наші внутрішні проблеми. Мені один мій товариш з фронту сказав фразу, яка мені врізалася просто в голову і не виходить, от просто ріже своєю правдивістю, що ми довоювалися до того, що нам Путіна не треба, щоб розвалити країну. Дивіться, от абсолютно правильні речі ми часто чуємо від президента, від його команди про те, наскільки небезпечною в такий час є для країни дестабілізація. А тепер давайте глибше думати. Ясно, що Москва дестабілізує і має тут сумасшедшу агентуру, і не тільки це мається на увазі ОПБлок, відродження і там інші регіоналівські недобитки. Зверніть увагу. Високими тарифами уряд Гройсмана провокує соціальні бунти. Мільйони людей не знають, яким платити. До речі, президент багато згадував про тарифи, говоримо так само, це послухаємо. Будемо сподіватися, що все-таки почув і нас в тому числі, бо Радикальна партія першою зробила заяву на захист студентів, і все-таки не заберуть студента стипендію. Провокують студентські бунти. Безробіттям провокують зріст вуличної злочинності, тотальний алкоголізм на селі, це страшне, я їжджу, спілкуюсь багато з людьми, провокує те, що люди відмовляються народжувати дітей, дуже багато речей, які ведуть країну в соціальну прірву. Так може, не тільки зовнішній агресор заважає країні, а ті, хто своїми діями, я маю на увазі чинну владу, своєю економічною політикою провокує розвал України не менше, чим чинна влада. Далі, пані Світлана, ви дуже чітко і дуже правильно підкреслили щодо Криму. Нарешті президент почав говорити про Крим. Вчора дуже сумна була для кожного українського патріота, я вважаю, роковини. Це другі роковини Мінських угод, де жодного слова немає про Крим. І я сподіваюся таки, що президент набереться мужності і мудрості визнати катастрофічність і помилковість Мінських угод, які він 2 роки захищав. І з цього виступу я вже бачу, що він дотовили тарифи. Дивіться, ви дуже правильно озвучили цифру щодо субсидій – 40 мільярдів гривень. А знаєте, скільки в цьому році в бюджеті на енергозбереження? 700 мільйонів. Ну, про що взагалі говорити? 70 мільярдів заощадили? Нас коли закликає, дозвольте я завершу, я вас прошу. У нас коли уряд закликає людей до енергозбереження, там, значить, визначає, просто жалюгідну кількість
кубометрів для збереження пільгової ціни, коли там людина, щоб потрапляти в пільгову категорію, мусить там не доопалювати квартиру і там їсти холодну їжу, то все-таки енергомодернізація – це сучасні технології. Енергомодернізація – це не закривати, не тримати 3 місяці закриту форточку, коли вдома грипом хвора людина. Це теплі енергомодернізація, кредити, які не перебувайте, просто не було, Андрій. Енергомодернізація – це не їсти холодне. Енергомодернізація – це не людям літнього віку заставляти закутуватись 10 одеял, щоб не мерзнути. На наступний, і взагалі це абсолютно нездорова ситуація, коли в бюджеті 40 мільярдів передбачено на субсидії. На наступний рік експерти прогнозують, що з такими тарифами і з такою кількістю населення, яка об'єктивно при таких високих цінах потребує субсидій, то в нас буде потреба 80 мільярдів. Андрій, дозвольте питання. Ви, я вас дослухав, мене без кінця перебиваєте. Я хочу поставити. Будете скорочувати, щоб вернути ціни на газ? Обливу? Ми маємо абсолютно... Чи ви будете скорочувати щось інше? Потім будете задавати питання. Я завершу тоді. Так ви на нього не маєте відповідати. Я вам вже сказав, я відповім на будь-яке питання, на відміну від вас. Але ні, ви боїтеся цього питання. Перебувати. Я ніяких питань Андрій, не боюся, давайте викладемо за 30 секунд і потім якраз запитання. У нас насправді, взагалі, ми бачимо, що у нас, коли свого часу Шарль де Голль говорив модернізація або смерть, наш уряд і наша влада, вона абсолютно не розуміє то, що потрібна реальна модернізація, вводити сучасні технології. І дивіться, ще одне. Тарифи абсолютно не обґрунтовані. Я думаю, це найближчим часом буде доведено в суді. Далі. Що заважає знизити ренту на видобуток природного газу? Ви щойно сказали про те, що влада нічого не робить для модернізації. А теплі кредити, ви чули про таке чи ні? Далі. Ви мені задали питання, дозвольте відповідати, де взяти гроші. Ви приписуєте армії, ще скажіть, що Путін нападе, якщо тарифи не підняти. Дивіться. Були і нами, і Батьківщина, і Самопоміч запропоновано достатньо велика кількість законопроєктів, які, зокрема, Віктор Галасюк розробляв, які дали б керівник комітету, де ви працюєте, які дали б можливість знизити тарифи. В першу чергу мова йде про зниження ренти на видобуток природного газу. Далі. У нас сьогодні неефективна правоохоронна система в цілому. Я не буду конкретизувати по кожному органу, це іншої теми стосується. Внаслідок чого? Я колись в ефірі вашого каналу, по-моєму, вашій програмі, приносив з собою цифри. Якщо подивитись, видобуток природного газу на території України за 70-ті роки, ще по даних Держкомстату Радянського Союзу, і подивитися Держкомстат України нині, то ми, по-моєму, в 6,7 чи в 6,8 менше видобуваємо природного газу, чим ті роки. Вам не приходило в голову, що в 70-ті роки газу було більше? Ви забираєте на це багато часу, насправді. Ви розумієте, що газ викачує? Запитання відповідь. Тому що викладати всю програму політичної партії у нас не вистачить цілої програми. Президент менше говорив, Андрій, ну їй Богу. Президент годину говорив. Годину 20. Але що? Значить, про що це говорить, про ці дані Держкомстату? Про те, що більша частина, десь 6/7 щонайменше газу видобутого в Україні, кількість родовищ новорозроблених 70-х років незрівнянно вище. Запаси природного газу в Україні достатньо великі. Андрій, вона, 70-ті роки газу було більше. Ведіть себе віть. І задавайте було газу, ніж говорить. Дивіться. Про що це говорить? Про те, що мінімум 6/7 70-ті роки було більше газу і нафти, ніж зараз. Як можна це порівнювати? Якраз схеми Онищенка-Кадирова за подання, нарешті якого ми голосували, з «Укргазвидобування» підтверджують, що більша частина газу, видобутого в Україні, продається через схема, виводиться через ліві аукціони і продається по ринку ціни. Українців обманюють, так, тарифи у нас не обґрунтовано завищені. От зараз, я знаю, що має бути 23 вересня, рішення апеляційного суду, туди Батьківщина так подавала, зокрема, щодо необґрунтованості тарифів, але вона конкретно подавала щодо процедури, що уряд не мав права це робити. Звісно, це кримінальний злочин. Передавайте Віктору Голо. Давайте говорити по секунду, тому що в мене 7 хвилин реклами, а 3 хвилини на Мінськ, повірте, це замало. Реальна децентралізація, це має бути якнайбільше бюджетних повноважень. Далі. Тут ще щодо все-таки, щоб поставити крапку в тарифі. Ще не менш страшна несправедливість полягала в оцій зрівнялівці цін. Тут ви правильно згадували про палаци в Конча-Заспі по 500-600 метрів. Не може. І те, що зробив уряд Гройсмана,
злочинно регулюючи тарифи в ручному режимі, зрівнявши ціну. Це злочин, в тому числі через те, що людина, в якої 30 метрів однокімнатна хрущовка чи 30 з чимось, і людина, в якої 500-600 чи більше квадратних метрів палац, кончі заспів, платить однакову ціну. Це несправедливо. Людина з більшими можливостями має платити більше. Особливо в такій країні, як наша, де найвищий рівень безробіття за 25 років, де мільйони українців вже зараз живуть за межею бідності. І коли ми говоримо про те, з чого почали, про найважливіше, про національну безпеку, то ми маємо розуміти, що бідністю влада провокує людей не менше, чим це робить московська прокуратура. Дивіться, фракція Радикальної партії підтримує обмеження, ви правильно сказали, це не є обмеження дорога, це обмеження виїзду. Але і є, тому є абсолютно будете логіка. Да, в тих Клюєв, в тих Конищенко будемо, звичайно, голосувати. А в порядку денному з'явиться? А це залежить від голови Верховної Ради. Це ви Андрія Володимировича спитайте. Від голови комітету. Ми собі сказали, порядок денний формує голова комітету. Але дивіться, дуже показовий момент. По Онищенку розглядали по процедурі, він втік. По Клюєву розглядали по процедурі, він втік. Причому, що всі знають, що Клюєв ходив домовлятись на Банкову. Всі знають, що Онищенко ходив домовлятись на Банкову. Андрій, історію знаємо, мені треба йти на рекламу, я не можу Борислава Розенблата залишити без слова, що маю з вами гарно попрощатися і подякувати. Ну, Андрій, ми домовилися комітетом. Що ж не домовився? Просто маєте на все. Час. Дуже коротко давайте, з приводу четверга, перспективи. Тобто я хотів завершити, все-таки вибачте, Борислав, це ж дуже коротко. Тобто влада використовує подвійні стандарти. Коли вони ведуть переговорний процес, як це було з Онищенком і з Клюєвим, то вони дають можливість, то все по закону. Коли вони намагаються знищити політичних опонентів, як було з Ігорем Мосійчука, вони плюють ви, на закон. Ви гадаєте, що це все якраз продумано, що зараз можна, типа своїх відпустили? Порушенням закону регламенту Верховної Ради. Просто сьогодні урочистий день відкриття політичного сезону, так би я рубала зараз вас просто на цій секунді, Андрію. Чесне слово.